się dobrze. Mam na imię Julia Jakowlyuk i jestem nauczycielką języka polskiego. Dzisiaj uczymy się czas przyszły. Привіт! Мене звати Юля Яковлюк. І сьогодні ми з тобою вивчимо майбутній час. Час прийшли. Перший спосіб його утворення і найлегший, тому що способів утворення майбутнього часу є кілька. Сьогодні ми вивчимо перший і найпростіший спосіб. Отож, нам потрібно знати, як відмінюється дієслово «бич» – «бути» в майбутньому часі. «Я буду» ми скажемо «я бендел». Бендел. Н. Бен. Тут схована у нас літерка Н у цьому хвостичку. Бенде. Так, літера С хвостиком в кінці слів читається як просто Е. Десь, можливо, трішечки ми чуємо У, але читаємо її просто як Н. Бендел. Бендел. І додаємо інфінітив, тобто початкову форму слова. Читати. Танцювати. Я буду читати, ми скажемо «бендел читач», «бендел танчич». Зверни увагу, що слово «я» взяла у дужки, тому що його казати не обов'язково. По особовому закінченню ми бачимо, про яку особу йде мова. «Бендел читач», «бендел танчич», «ютро». «Ютро» – це завтра. Наступна особа – ти. «Ти бендеш», «ти будеш». Ти бендеш читач, бендеш танчич. Теж додаємо інфінітив. Ти бендеш читач ютро. Бендеш танчич ютро. Он, она, оно бенде. Він, вона, воно буде. Оно, наприклад, моє дєцько, моя дитина, це воно, дєцько, це воно середнього роду. Моє дєцько бенде читач ютро. Вона – це моя колежанка, так? Моя колежанка бенде танчить ютро. Ми – бендеми. Бендеми. Ми будемо. Зверни увагу на наголос. Бендеми. На другий склад з кінця. Бендеми читач. Бендеми танчить ютро. Ви будете. Ви бендете. Зверни увагу, що ви бендете – це форма звертання до осіб, до групи осіб на ти. До кількох своїх друзів, наприклад. Чи бендете танчить ютро? Чи ви будете завтра танцювати? Запитую я у своїх друзів. Вони, оне бендоу. Це вони будуть. Зверни увагу, що в польській мові на позначення категорії «ви» є два слова – «они» та «оне». «Они», як ти пам'ятаєш з попередніх моїх занять, це група осіб, серед яких є хоча б один чоловік. Наприклад, Агата, Моніка та Адам – це «они», бо є Адам. Натомість «оне» – це група осіб, або ж не тільки осіб, це можуть бути речі, діти, жінки та тварини. Тобто всі категорії, де немає жодного чоловіка. Моніка, Агата і Домініка – це мої подруги. Тому ми кажемо «оне». «Оне бендо танчить ютро». Молодець! Якщо тобі сподобалось це відео, підписуйся на наш канал, став вподобайки і чекаю твоїх коментарів. Чаще!